Машина, короче, выехала. Но надо откидати сніг ззаду трошки і спереду, щоб вона могла взяти розгон. Зараз висідає. І хлопці, осторожно, be careful. Your dad go driver car. Сідає в машину і буде брати розгон. West turn left, go road. There's no problem. Тур, поверни наліво і вона зразу виїде, no problem. Turn left, go road, yeah. That's good. Окей, це Джоніков трак. Ну, трак, I mean, the driver goes, no problem. 4x4. 4x4. Два ведучих моста, передній і задній. Йому нема проблеми їздити по снігу. А в цих мене американських машинах ведучі або передній мост, або задній. Все, їм проблема, вони по снігу їздити не можна так. Тільки по чищених дорогах. Ну, ще ця машина із Вірджинії приїхала сюди до нас, в Ірі. Вона, колеса там не предназначені для снігу, їх там снігу немає. А тут приїхали до нас в Іру, тут проблеми. Надо міняти зимню резину. Я міняю зимню літню разом. Називається off-season. Гена, pushing card, please. Гена, нема бензину, no gas. Гена, no gas. Where are you guys going? Гена, кончиться бензин. Is it ready? John said the guy came this morning and plowed it out. So if I can get it out here, I'm just going to back it all the way up the road. Гена, якщо в тебе, Гена, є бензин, то залій ще разок. Okay, everybody, help. Moving car. 1, 2, wait. 2.5. Ready? 3. Yeah, push him. Go. Yep. Oh, man. Go back. Coming back. Piss me off. Чуть назад. Every time I shut it off, it comes back on. Yeah, come away. Get this on the Hey, Briella, go inside, sorry. Тебе не можна на вулицю. Окей, машину класс. Опять начинаю толкать машину. Потому что машина опять снегу. Slow down, slow, no faster. Американець не може їздити, що за робота. Тут треба помаленьку газувати, щоб вона швидко виїхала. А він сильно газує, вона на льоду. Каков же це льод. Надо медленно ехать. Он сильно едет. You ready? Ну, будем заканчивать. Моя маленькая опять видео. Большое вам спасибо. Thank you very much.